Вітаємо на подкасті «Як ми разом». Тут ми розповідаємо про учасницькі практики в мистецтві. Сьогодні такі практики набули нового значення. Тепер вони допомагають будувати громадянське суспільство. У серії цих епізодів модераторка та ведуча Євгенія Нестерович разом з митцями та мисткинями розбираються, що таке учасницькі практики, які виклики стоять перед тими, хто хоче працювати із залученням спільнот, а також означують термінологію, якою користуються практики у цій сфері. Команда арт-центру «Фабрика повидла» ділиться знаннями, які допоможуть заохотити митців та мисткинь використовувати напрям учасницьких практик. У цьому епізоді ми розглянемо, для чого потрібна інституція саме партисипативному мистецтву, якою є відмінність сольної взаємодії художника і спільноти та інституції і спільноти. І поговоримо про спільнототворення. Співрозмовницями є Юлія Костарєва, Анна Гайдай та Євгенія Нестерович. Доброго дня. І сьогодні з нами в розмові художниці, кураторки Юлія Костарєва, Анна Гайдай. Вітаю. Вітаємо. Привіт. І ми розпочнемо, як завжди, з представлення. Я запрошую наших співрозмовниць сказати кілька слів про себе і про те, як у їхньому житті, у їхній творчій і кураторській практиці з'явилося партисипативне мистецтво. Юлю. Мене звати Юлія Костарєва, я художниця, кураторка і співорганізаторка міждисциплінарної платформи Open Place, відкритий простір. Як в моєму житті з'явилися партисипативні практики? Я думаю, що вони з'явилися якось природньо з мого переосмислення себе як художниці в першу чергу, а потім вже за відсутності відповідної інституції. І для таких практик ми з Юрієм Кричаком почали розвивати Open Place як таку інституцію, яка би, здавалося, нам мала би бути, щоб працювати з такими практиками. Тобто ми почали створювати для себе і контекст, таким чином відбулося певне роздвоєння особистості між художницею і організаторкою інституції. В принципі, партисипативні практики вбирають в себе все, що мені подобається і що мене надихає. Це співпраця і пряма взаємодія з людьми, мислення про те, як можна створити безпечний простір для багатьох людей і для себе, і розвивати в собі якості, які я вважаю важливими, такі як емпатія, відчуття іншого, але в той же час відчуття себе. Тобто, в принципі, партисипативні практики щось для мене здається дуже природне і як для людини, і як для художниці. Дякую. І Аню, тобі слово. Мені хочеться підписатися під словами Юлі стосовно себе також. Мене звати Анна Гайдай. Я працюю як кураторка проєктів, націлених на взаємодію спільнотою у Jam Factory арт-центр. І я працюю так зараз з 2020 року, з 2020-го. Також я маю попередній досвід роботи із групами людей, але це більше стосувалося розвитку фотографічної спільноти в Києві і також в Україні. І коли я почала працювати в Jam Factory арт-центр, то в принципі ця взаємодія з людьми і власні трансформації, вони також стали для мене дуже відчутними і важливими. І коли я бачила, як я почуваюся, як можна бути разом спільно і робити щось цікаве, корисне, просто бути. Для мене це стало також тим напрямком, в якому я захотіла залишатися і більше розвиватися. І для мене дуже багато всього приходить від митців, які співпрацюють в цих проєктах з Jam Factory Center, але також від людей, які приходять на ці практики спільноти.
цій розмові у нас вперше обидві співрозмовниці мають довгострокову дотичність, афіліацію з конкретними інституціями. І Open Place, і Фабрика повидла орієнтуються на ці спільнотно орієнтовані взаємодії. І тут я би хотіла почати, напевно, з цієї теми інституційності. Юля говорила про те, що не було інституції, і тому її довелося створювати. А для чого потрібна інституція саме партисипативному мистецтву? В нашому випадку це, перш за все, мені здається, що інституція важлива як місце певної акумуляції знань і процесів, як певна місце або точка ствердження, що такі практики існують і що вони важливі більш ніж для однієї людини. Тобто ствердження існування таких практик, запам'ятовування їх, і, як я вже сказала, випрацювання певного контексту, бо контекст дуже важливий, ти не можеш існувати в вакуумі. Тобі потрібно розуміти, що в тебе є однодумці, і інституція допомагає теж будувати зв'язки. Певним чином, можна сказати, дає певну легітимацію робити те, що ти робиш, дає розуміння іншим людям, з ким ти спілкуєшся, що для тебе це важливо і що ти плануєш робити це довго. Бо якщо ти заявляєш, що ти будуєш інституцію, це значить, що ти береш на себе відповідальність відповідати за свої слова вчинками. І таким чином, з одного боку, це веде до більшої довіри до групи людей, яка називає себе інституцією, або яка перформує інституцію, тестує інституцію. Але з іншого боку, це також і відповідальність, яка призводить до певного комплексу дій, такі як тобі потрібно сформулювати свої цілі, завдання і програмну діяльність. Тобто ти маєш розуміти, що ти робиш, для чого ти робиш. Також під час програмної діяльності ти, принаймні в нашому випадку, не може бути так, щоб відразу все йшло гладко і не було якихось помилок. Тому треба бути гнучким і змінювати свою програмну діяльність або думати над методологіями, як їх покращити, як їх змінити для того, щоб вони досягали тих цілей, які ти бачиш перед цим. І також мені здається, що, принаймні в нашому випадку Open Place, це також, ми починали з дослідження. Частина діяльності Open Place – це дослідження подібних інституцій по всьому світі, тому що, знову ж таки, ти не можеш рухатися в вакуумі, тобі треба розуміти, принаймні, не для того, щоб калькувати щось, а просто для того, щоб відмітити якісь точки для себе, навколо яких або про які ти можеш думати, погоджуватися, не погоджуватися. Так само це вивчання якихось теоретичних текстів для того, щоб принаймні бути в змозі відповісти на якісь критичні питання ззовні і бути підготовленим. Тобто все це дає тобі можливість не тільки на емоційному рівні відповідати, а ще і, скажімо, на інтелектуальному рівні відповідати статусу інституції. Я, можливо, хотіла би додати, тому що мені насправді теж здається, що все, що сказала Юля, воно має стосунок дійсно до роботи, коли є інституція. І ось якраз ти сказала про довіру. Ця довіра, вона теж може краще сформуватися від людей,
які співпрацюють з інституцією на професіональному рівні або долучаються до проєктів, до тих взаємодій, тоді, коли є певна тяглість, є певна постійна присутність чи в регіоні, чи в районі, чи загалом в просторі, коли ось ці знання збираються і ці практики накопичуються, є певний відгук вже за попередній час, то, власне, довіра дуже важлива, і вона може стосуватися от якраз не тільки до однієї людини, якщо це художник, так, який працює навіть постійно, а от до групи людей, як до команди, тому що в інституціях це все ж таки більш командна робота, і не тільки одна людина, яка, наприклад, чи дві, які працюють у цьому напрямку, несуть цю відповідальність і цю, якби, також транслюють цю довіру. Це вже якби довіра до інституції. А також інший аспект, я думаю, що це також про сталість цих, взагалі, цієї діяльності. Вона більш можлива, коли є інституція, коли ця інституція стає більш спроможною з року в рік або там постійно протягом року робити кроки разом із художниками, із спільнотами, і тоді є певна ось ця, ви робили минулого року, ви робили там це так, і з тими людьми, то, звісно, ми з вами хочемо робити і наступного. Тобто це є певний цей процес, який може повторюватися. А для самої інституції це, як казала Юля, накопичення знань, і є певне зростання, професійне зростання, і тому це є більша сталість. Ми говоримо зараз про інституцію як про групу людей, об'єднаних цією рамкою програмної діяльності, розумінням якби цілей, потреб, мети, але також ми розуміємо, що навколо інституції цієї групи художників, кураторів формується певна аудиторія, спільнота. Як ви бачите цю спільноту і, власне, якою є відмінність у взаємодії художника і спільноти сольно, і інституції і спільноти? Чи тут по-іншому будуються зв'язки? Я можу сказати про те, що я спостерігаю в Gem Factory Art Center, коли ми працюємо, як в нас це теж змінюється, тому що, як я казала, що я конкретно працюю з 2020 року, але сама інституція вже і раніше, там, ще на 2 роки, почала працювати із художниками і підземчанами, в районі, де знаходиться інституція. І я думаю, що, власне, в інституції з року в рік у нас більше людей залучається від команди. Тобто, оскільки команда росте і, наприклад, хтось із комунікаційного відділу, хтось із подієвців або також наші фотографи чи відеографи, вони стають частиною цього процесу. І таким чином партисипативні практики, вони не є спрямовані, вони, верніше, спрямовані на участь спільноти, але вони цією хвилею залучають також і інших, які опиняються в просторі. А уникнути цього неможливо, інакше процес він буде такий нерівний, трохи рваний, і якась увага буде витікати, якщо в цих практиках хтось є спостерігачем, а не співучасником. Хтось сидить і, наприклад, тільки дивиться. Тобто ми стараємося уникати таких ситуацій і в більшій мірі попереджаємо, що тих учасників і наших професійних колег про те, що ми будемо мати такий процес, по можливості, будь ласка, долучайтеся. І, власне, це працює вже кілька років дуже добре. Ми бачимо, що всі, хто долучається, вони теж відчувають на собі ці зміни. І робота, вона якби лишається роботою для них, але також є ось така підзарядка від цього спільного енергетичного поля, що є теж дуже важливим. Тому я думаю, що коли є інституція, це більше долучається людей. Це треба враховувати, звісно, тому що це також може впливати на динаміку процесу. І коли ми, наприклад, працюємо з певними групами людей, ми визначаємо, яка група людей може бути, яка кількість людей може бути, щоб всім було комфортно. І враховуючи те, що ми вже більша організація, в нас більша команда, ми також тоді корелюємо, скільки людей ми можемо запросити, щоб всім було дійсно добре
і всім вистачило тої уваги і проявлення, тому що хоч це і практики залучені, ми багато чого робимо разом, але також є фокуси уваги, коли люди проявляються самостійно. І ось, щоб вистачило дійсно цього часу і цього простору, то треба бути уважними до того, скільки нас є у просторі і хто ми є у просторі. Юлю, як формується спільнота навколо Open Place? Як ви її формували і як вона зараз виглядає? Треба сказати, що Open Place це була і надалі певним чином продовжує бути інституцією без фізичного простору. Тобто наш простір – це наш веб-сайт, де ми збираємо інформацію, і соціальні мережі. Тому наша стратегія довгий час була в тому, що ми співпрацювали з іншими інституціями в Україні над роботою, над спільно визначеними темами і за стратегіями, які за партисипативними стратегіями, які ми пропонували. І таким чином, якщо ми говоримо про спільноту, то можна сказати, що з одного боку дійсно існування цього ресурсу сайту організації допомагало інформувати зацікавлених в тому, що ми існуємо, інформувати про програми. Ми дуже часто використовуємо open-call, тобто люди так можуть доєднатися до проєктів, які ми реалізуємо. Також там є об'єм інформації, пов'язаний з дослідженням, і це здебільшого ресурс для, можна сказати, більш-менш професіональної аудиторії, тобто для художників, діячів культури, які цікавляться такими стратегіями, такими видами діяльності, там вони можуть почерпнути інформацію, і ми вже, до речі, чули, що певний час наш сайт був також ресурсом для іноземних дослідників, які вивчали партисипативні практики, щоб познайомитися, мати доступ до цієї інформації. Тобто ми маємо підтвердження, що він працює таким чином. А коли ми говоримо про спільноту як люди, які включаються в процеси, то це кожен раз скоріше було таке спільнототворення. Тобто, коли ми приїжджаємо, тобто це інституція, яка формується не навколо місця, а навколо ідеї певної, і вона кожен раз, можна сказати, перезбирається. Тобто це такий мандрівна така нефізична структура, яка збирається кожен раз в новому місці і збирає навколо себе людей або спільноту. І в зв'язку з цим ми теж працювали над стратегіями того, як це може бути. Тобто ми починали з якихось таких інтервенцій в публічний простір, коли інституція оприявнює себе через якусь перформативну дію в публічному просторі, яка дає платформу для інших людей бути там і приєднатися. Потім, як я сказала, ми перепланували або перепридумали про те, що ми можемо співпрацювати з інституціями, які є в Україні, знаходячи спільні інтереси, домовляючись про певні спільні стратегії. І тоді ці інституції в різних містах, вони стають партнерами, тобто ми стаємо партнерами і ми вже домовляємося про програму. Таким чином місцеві спільноти стають тими спільнотами, з якими ми працюємо. Я би хотіла теж сказати про те, як у Jam Factory Art Center відбувається робота із спільнотою.
оскільки коли я почала працювати, у нас також не було співпраці із певною сталою групою, і до тих резиденцій, на які приїжджали до нас митці, ми так само, як сказала Юля, збирали групи людей, які на період цієї взаємодії ставали певною ближчою групою та такою спільнотою. Я не впевнена, що я можу сказати, що це процес, який продовжився в них, тому що ми не працювали далі із тим, щоб відслідковувати, наскільки ці люди більше потім можуть збиратися чи комунікувати, чи є в них певні інтереси, з якими вони далі йдуть, тому що ми просто в силу того, що молода інституція тільки почали в цьому напрямку рухатися, ще не маємо такого і досвіду, і ресурсу, і так і спроможності, оскільки у нас невеличка команда з цим працює поки що. Але це те, куди ми хочемо рухатися, щоб вибудовувати ці довші зв'язки, глибші, і залишатися на такому сталому контакті. Тому, власне, так само у нас відбувається це спільнототворення під час об'єднання навколо певної концепції чи ідеї, з якою ми працюємо. Ми часто працювали із підзамчанами, із групами людей, які живуть в районі Gym Factory арт-центру. І, власне, через те, що в цьому районі зараз відбуваються дуже швидкі зміни, можливо, будуть процеси також пов'язані з джентрифікацією, тому для інституції було важливо бути більш відкритою, більш зрозумілою, бути такою, яка є в контакті і де ми можемо говорити про певні важливі для одного речі. Власне, таким чином і вибудовувалися ідеї з року в рік, з якими ми працюємо. Коли ми працювали, наприклад, з підлітками, це були певні такі трансформації всередині себе, як можна бути, скажімо, такими, хто спочатку усвідомлюють себе, а потім усвідомлюють себе в групі, а потім можуть проявлятися в своєму районі, що вони можуть робити в районі, як вони можуть користуватися певними інфраструктурними об'єктами в районі і не боятися, що хтось скаже, що цього не можна робити. Цього року ми працювали із людьми старшого віку, власне, від 18, і це була змішана група. Але це теж були люди, які живуть в районі Підзамча або давно, або через війну приїхали. І для нас було теж важливо, щоб люди, які давно живуть в районі, бачили, і всі ми бачили, що є певні зміни, і що ці зміни ми приймаємо, якось з цим працюємо теж, що ми проявляємо себе у новій групі, вибудовуємо ці нові контакти теж. Тому я думаю, що зараз, після кількох років роботи в цьому напрямку мистецьких практик і спільнотами, у Gym Factory арт-центр також є певне розуміння, як можна потроху налагоджувати ці сталіші зв'язки і не рухатися тільки від проєкту до проєкту, а все ж таки, маючи ці контакти, не переривати їх, а продовжувати. І мені здається, також це важливо, і це тоді менше зусиль, які ти докладаєш до створення цих контактів. Як інституція, як команда, ви вже маєте певні попередні досвіди і попередні історії, які ми виділилися, і тоді це є таке формування більш здорових, таких сусідських зв'язків. Поки що, ми працювали більше у Львові і з людьми, які живуть у Львові або на Підзамчі, але можливо, оскільки у нас теж є певні співпраці з різними інституціями в інших містах, це також можуть бути поїздки, чи візити, чи обміни з іншими організаціями. Крім того, оскільки Magic Carpets – це та платформа, яка вже об'єднує 15 організацій європейських і неєвропейських, то ця співпраця, вона вже виходить за рамки України. І ось, наприклад, цього року також Юрій і Юля Open Place відвідували резиденцію в Інсбруку, і також, власне, були номіновані від Gym Factory, але фактично ці співпраці, вони розростаються таким чином, що ця взаємодія, цей обмін досвідом і знаннями,
цінностями також, він вже поширюється і далі. І мені здається, що це дуже важливо, тому що той досвід, який ми зараз проживаємо за останні роки, те, як художники, інституції працюють із партисипативними практиками в Україні, він є дуже цінний і унікальний, щоб ним ділитися і далі. Я хочу більше поговорити, власне, про це спільнототворення, бо маю відчуття, що в рамках кожного з проєктів воно відбувається ніби наново. Через якісь open-коли, через відкрите запрошення аудиторії команда певним чином дизайнує цю спільноту, яку вона запрошує до співучасті у проєкті учасницькому. Розкажіть про вашу логіку, коли відбувається цей процес дизайну спільноти. Бо фактично від цього залежить великою мірою, як буде плинути цей процес. Поділіться трохи тим, як відбувається міркування всередині команди в процесі дизайну цієї спільноти, з якою буде відбуватися взаємодія. Юлю, хочеш почати? Я поки що так намагаюся скласти стройну картину, але я думаю, що головне це так чи інакше, я думаю, чи це гарне слово формування пропозиції, але так. Тобто наша стратегія така, що ми намагаємося певним чином сформулювати пропозицію, яка би звучала як відкрита. Тобто якщо ми щось формулюємо, то дуже часто це виступає як питання, не як відповіді. Тобто на етапі формулювання пропозиції до спільноти або до людей головна мета – сформулювати її якомога, сформулювати її таким чином, щоб люди розуміли, що для них там є місце в цій пропозиції. А для цього треба добре розуміти навіть і місцеві, якщо ми говоримо про роботу в різних місцях, треба розуміти і місцеві особливості, певним чином цінності, на які орієнтуються люди, тому що пропозиція, вона зазвичай формулюється на половині шляху від того, що ти розумієш, що люди можуть очікувати, і своїми бажаннями. Тобто кожен має зробити півкроку на зустріч, вступити в це відкритий простір, так? Грубо кажучи, який у спільноти, мабуть, виглядає так, що є певне очікування від подій або серії подій, але є, скажімо, певна активна дія по виходу з зони знання. Тобто вони мають трошки розуміти, що вони готові для чогось незвичного, так? Для чогось нового. І ми, як інституція або як ті, хто формує цю пропозицію, ми теж виходимо з розуміння, що у нас є певні очікування, ідеї, цілі, але вони завжди готові до змін. Тобто, і це, що значить бути готовими до змін? Це значить передбачати в плані час і можливість, коли ці зміни будуть прийняті. Тобто, якщо це довгострокова якась співпраця, запланувати час і місце для висловлювань, результатом яких буде зміна плану, зміна стратегії. Це з нашої точки зору бути готовими до змін. Тобто не просто ментально бути готовими, а планувати простір, де ці зміни можуть відбутися, так? Дати можливість всім сторонам висловитися і спільно прийняти рішення, як ми рухаємося далі. Але це теж не сталося відразу. Це розуміння прийшло поступово. Бо спочатку так, здається, що треба якомога краще все спланувати, придумати і рухатися за планом, і це призведе до гарантованого результату. Але це може призвести до гарантованого результату однієї сторони, але не всіх сторін.
І коли люди виходять, тобто ще одне завдання, яке ми ставимо перед собою, це щоб за результатами події або циклу подій, не те, щоб всі залишилися задоволеними, але було відчуття певної реалізації, певного просування, було відчуття, що кожен міг щось додати, включитися, мати місце для висловлювання. Тому дуже важлива, можливо, якось банальна зв'язка між партисипативними практиками і комунікативною стратегією спілкування. Але це так. Від цього виходить і намагання, що теж досить складно, коли ми говоримо про горизонтальну організацію відносин, це легко сказати, і це складно зробити. Ось тому ти весь час рухаєшся в такій динаміці, що усвідомлення, зміни, рефлексія, тобто весь час це такий досить гнучкий процес, частина з якого фіксується як дещо успішне і переноситься в майбутні практики, проєкти, програми, а щось відкидається. Я би теж сказала, що, мені здається, як тільки я почала працювати в проєктах Magic Carpets, де була вже попередньо напрацьована певна і термінологія, і опис цінностей, і я дуже вивчала все, що було попередньо зроблено. Для мене буде важливо почути від них, що опис цінностей Magic Carpets про те, що потреби спільноти, вони є якби першочерговими. І тому ми як інституція маємо зрозуміти ці потреби, маємо якось зробити певні кроки для того, щоб їх дослідити. Власне, в Gem Factory ми теж рухалися цим шляхом розуміння потреб тих людей, яких ми хочемо запросити, але також, я думаю, що на початках ми більше ставили також завдання інституції, як ті, які теж мають бути якимось чином проявлені. Там, наприклад, що нам важливо в районі Підзамча бути зрозумілими, відкритими і мати цю добре сусідство. Тому ми би хотіли попрацювати із групою людей, і коли ми їх запросимо, то що? Тобто, які їхні потреби ми би хотіли задовольнити, чи почути, чи спробувати зробити з ними ось цю співпрацю, які би якось для них наприкінці щось змінилось на краще. Власне, від цих потреб ми виходимо щоразу, і я коли думаю над ідеєю чи над концепцією того, з чим ми будемо працювати, то мушу поєднувати ось це таке цікаве для інституції, з чим ми попрацюємо, наприклад, чи ми там працюємо з історіями підземчан, які були записані раніше, і це є теж цікава історія для самих підземчан, але для нас, як для тих, хто знаходиться в цьому географічному просторі, хочеться більше знати про цей район, щоб це було більш документовано, більш проговорено. З іншого боку, хочемо, щоб і люди, які проживають в районі, теж більше знали цей район, пишалися тою історією складною. І, власне, тоді ось ці проекти, над якими я міркую, я якби попередньо формулюю певну ідею чи певну тему, але далі відбувається також велика робота із тими художниками, які долучаються. І тут теж важливо залишати простір для того, щоб це було спільне попрацювання, як ми рухаємося в цьому напрямку. Тобто, якщо, наприклад, моя частина – це сформулювати певні цілі, що би хотілося змінити, які я думаю, що можуть бути потреби, то далі ми рухаємося разом із художниками, щоб дизайнувати дійсно таку програму на той період часу, на який ми можемо вийти в цю взаємодію, щоб вона була
адекватна, щоб вона теж була відкрита, щоб люди хотіли долучитися. І ми також застосовуємо в більшій мірі open-коли для того, щоб розповісти про певні програми, на які люди можуть долучитися. Але для мене також цікаво рухатися в бік того, щоб разом із спільнотою дизайнувати, власне, ці пропозиції, які б могли бути на етапі вже створення ідеї чи дослідження потреб, щоб не тільки там ми, як інституції, художники, як ті, як мають певний досвід, формулювали те, з чим ми йдемо до груп людей, або на що вони погоджуються до нас прийти, але також, коли це вже є така більш стала і триваліша робота із групою людей, де ми знаходимося, наприклад, то мені здається, це було б дуже корисно і здорово для всіх робити таку розпрацювання програм разом із представниками спільноти. Ми ще так не працювали, і я знаю, що деякі колеги із Magic Carpet це роблять, і тому мені цікаво також цей досвід для інституції отримувати. А як це виглядає на практиці? Мені здається, що коли ось працює інституція довший час, те, що ми говорили попередньо, випрацьовується довіра і присутність в певному місці, чи це подорожуюча та інституція, чи це стала, але є певна присутність, так, коли люди розуміють, що вони ось знову працюють, вони знову можуть долучатися. І тому є ось цей момент, коли ми ніби приходимо і знову кажемо, а давайте розбити це разом. І нам кажуть, ми вас знаємо, дійсно давайте, та у нас є ось такі інтереси, і ми тоді говоримо. Тобто це такий наступний рівень, чи через кілька рівнів, та, щоб треба туди потрапити, це теж тривалий шлях, але він, мені здається, можливий тоді, коли є позапроектні зустрічі, це якісь такі спільні проведення часу, тобто є спільний час і місце, де ми можемо просто там, не знаю, поговорити про погоду, попити чаю, і це є не роблення щось в межах певної концепції чи ідеї, та, як відбувається в проєкті, а це є просто зустрічі. Я також скажу, що, наприклад, зараз ці роки, які працює Jam Factory, ми працювали і як в інституції, і в публічному просторі. І тут теж є куди рухатися, коли ми говоримо про те, щоб людям було комфортно долучатися, то, власне, інституція мусить виходити за свої межі так само. Так? Ми можемо думати про певні спільні місця поблизу, де ми можемо проводити цей час. Тому що тоді, мені здається, досягається ця більша рівність між нами, і не є ось така пропозиція тільки, але є також те, як ми разом, як сусіди, та, розвиваємо чи певні ділянки в місті, чи там занедбаний парк, чи, я не знаю, чи робимо це місце тепер публічним. Да? Воно таким не було, але ми ось своєю увагою, своєю присутністю починаємо робити його громадським. І хотіла б також додати, що, мені здається, ось від початку повномасштабного вторгнення, оскільки я продовжую працювати в цих проєктах, тобто я спостерігаю за собою, що змінився мій підхід у розробці таких проєктів, розробці цих мистецько-орієнтованих резиденцій, на те, що якщо раніше, як я вже говорила, це було більше таке поєднання інтересу інституції і потреб спільноти, то зараз, від минулого року, це таке більше, мені здається, теж більша увага до себе і більше говоріння від того стану, в якому я конкретно, або мої колеги, співкуратори, чи співрозмовники, чи митці знаходяться, і таким чином, проживаючи цей досвід війни якби в межах однієї країни, як спільний досвід, ми думаємо про те, які в нас, як в людей, потреби виникають. І ось минулого року це була тема, з якою ми працювали, це відновлення зв'язків всередині сім'ї, але також між групами людей. І коли ми розуміємо, що через зміну місця проживання, через втрату певних сталих зв'язків, люди потребують цього. Цього року, я думаю, що ми так само продовжували працювати
із цим підходом, коли я розуміла, наприклад, що є певні непроговорені речі. Та? Я це відчуваю. Тобто я не придумую щось і не спостерігаю, але я це відчуваю, і я тоді запитую, чи це у вас так само. І люди кажуть, так, у нас так само, ми хочемо з цим працювати. Тобто зараз, я не впевнена, що так буде і далі, але зараз відбувалося ці 2 останні роки більше ось, власне, споглядання своїх внутрішніх станів. І, власне, також зміни в тому, мені здається, відбулися минулого року, що зараз це ще більш процесоорієнтований процес, це ще більше процесоорієнтована така співдія, коли немає передбачання на початку, що ми створимо щось разом, і це буде мистецький об'єкт, що ми обов'язково зробимо виставку наприкінці. Це більше, ми більше уваги приділяємо все ж таки оцим моментам щодня, коли ми зустрічаємося, що це таке важливе роблення щось разом, і тільки це ось може бути результатом навіть. Тобто, що ми зібралися, ми тут є, ми щось відчуваємо, це все важливо, і ми це маємо, і це вже досягнутий результат. І те, за чим долучаються люди, мені дуже відгукнулося, що казала Юля, і це теж, мені здається, трошки почалося проговорюватися з наших попередніх розмов з Юрієм і Стасом, що люди йдуть приходять на такі практики за новими знаннями, але не в сенсі, що вони йдуть на навчання, тому що ці практики не формуються як тренінги чи як навчальні програми. Все ж таки зараз ось те, що ми робимо, воно більше стосується якихось практик самодопомоги, які є доступні через мистецькі практики, які можуть бути зроблені кожною людиною, і ми просто показуємо, як це може бути через звук, через малювання, через говоріння, через рух. І ось ці нові знання, вони, власне, в цьому, що, можливо, ми собі не мали таких досвідів раніше, ні в школі, ні в сім'ї, але зараз ми створюємо для цього простір, ми пробуємо такі нові речі. І ось ці нові речі, вони призводять до певних змін всередині себе в першу чергу, і змін в групах, змін в колективах. Тому ось я думаю також, що ці нові знання, люди приходять за змінами, за новими знаннями, які дорівнюють змін. Якщо можна, я хотіла би додати, відповісти на питання, як може виглядати програмування разом з спільнотою. Open Place вимушено, оскільки, як я сказала, ми працювали в нових контекстах, тому в певний період ми зрозуміли, що люди, які живуть в тому місці, вони є експертами. Тобто, і це, по-перше, допомогло змінити цю ієрархічну систему, коли начебто художник або організація виступає з позиції знання, яке транслюється до аудиторії. В цьому випадку носіями знань є локальні спільноти, локальні організації. І на певному етапі ми випрацювали таку методологію, яка виглядає як воркшоп, але також трохи як неформальна зустріч. Ми намагаємося створити таку атмосферу зустрічі з чаєм і кавою, печивом. Але також пропонуємо певний інструмент. Спочатку це було в вигляді карток з певними питаннями. При обговоренні і роботи з цією методологією результатом було такий як драфт або якийсь проєкт проєкту, який може бути реалізований цими людьми спільно з іншими людьми. Тобто ця методологія, вона допомагала зрозуміти, поєднати проблема, місце і людей, і також зрозуміти, з які стратегії можна залучати, в яку сторону, по-перше, хотілося би рухатися в суто артистично або прямих дій, більшого активізму, скажімо. І тоді
ти починаєш думати про це, що тобі, які стратегії тобі залучити, так, для того, щоб процес рухався в одну чи в іншу сторону. Тобто на певному етапі ми розробили цю методологію, яка виглядає як воркшоп, і останнім часом він перетрансформувався в цей воркшоп «Спільний ландшафт», який має ту саму ідею, але трошки по-іншому виглядає, там більше візуальності, і, мабуть, це теж про те, що сказала Аня, щоб дати більше можливість для певного роду такої роботи людини з самою собою певний час, коли ти можеш не тільки використовувати написання і говоріння, так, а також певну візуально-емоційну складову привнесли в цей процес. Я не знаю, чи це було зрозуміло, але... Мені було зрозуміло, тому що я якраз хочу додати про, власне, ось цю візуалізацію практик. І, власне, коли ви зробили це через Пончо, історія Пончо зараз вона так триває. Тобто ця практика, вона мала місце минулого року у Gym Factory Center, коли ми співпрацювали з Юрою і Юлією, і вони працювали із спільним ландшафтом через замальовування пончо, але потім ці пончо поїхали на виставку, і вони поїхали на виставку в мистецький арсенал. Таким чином, те, що казала Юля, ці практики, вони стають легітимними в мистецькому полі. Мені здається, це дуже важливо також знаходити формати, як розповідати про спортивні практики в мистецьких інституціях, які показують мистецтво, мистецькі об'єкти, але як можна розповідати про процес, як знаходити формати розповідей про процес і залишати це також в мистецькій площині. Ми не тільки займаємося якоюсь певною соціальною роботою, але ми все ж таки виходимо в цю взаємодію пізнання себе через мистецтво. І це є важлива функція мистецтва, яка залишається в цих практиках. І вона працює на те, щоб і об'єднувати, і розуміти себе, і співдіяти, і мати діалог, і довготривалі стосунки. Ви слухаєте подкаст «Як ми разом». Продовження розмови Юлії, Анни та Євгенії почуєте у наступному епізоді.